Ого, а ну это автозак. Да ничего себе автозак, почему он такой большой? Написано конвой. Так. Так, друзі, бачимо, поліція, яка заїжджала, виїжджає. Заїжджає наступний. І вон там ще автозаки в черзі. Цікаво, що цей автозак їде... Ні, вони роз'їжджаються в різні боки, тобто це швидше за все. Просто транспорт виїжджає той, який завозив інших в'язнів, і далі отам в черзі стоять ще козаки з інших судів. Тобто це люди годинами сидять зараз на сонцепьоті, тому що у СІЗОшки параноя. Дуже оригінальний автозак їде. А ні, не автозак. Це Нацгвардія. Це їде Нацгвардія на підкріплення в СІЗО. Загубили нацгвардійця. Що приїхав, уїхав. Класне. Ну, Нацгвардія ж це, так? Нацгвардія, Нацгвардія. Логотип їхній, військові номери. Тобто це швидше за все підкріплення. Справа в тому, що довго-довго відбувалося щось в СІЗО, тоді, коли на початку, коли тут ще не було людей. І дуже так старалися приховати, що відбувається у дворі, тому що я була в придбанні, хоч це все бачила. І тоді якимись трудами вивезли три автозаки. Мені здається, я припускаю, що вивезли не всіх, напевно. Всі дії якісь відбуваються досі. Може, хтось покалічений, може, що дуже ймовірно, з огляду на ті відео, які стріми, які ми бачили. Ну, і з огляду на те, що заїжджала швидка, і з огляду на те, що під'їжджає підкріплення наразі вже. Ну, так, секунду, я рушую. Але, друзі, зазначу, що, тернадівці користуються великою повагою серед інших в'язнів. Вони дуже підтримують інших атошників, підтримували, власне, атошників, яких також дуже люблять часто густо накидати в в'язницю. І цілком імовірно, що відреагує все СІЗО на той безпреділ, який відбувався наразі. Тобто це підкріплення їм, мабуть, необхідно, але невідомо, чи воно їм поможе. Будемо дивитися, що буде далі. Вибачте за такий сумбур. Просто передбачити, що відбуватиметься ближчі хвилини, неможливо, тому вмикаюсь, навіть не підписую відео. Власне, Нацгвардія намагалася заїхати, Нацгвардії це не вийшло. Її просто не пустили в СІЗО. Цікаво, що маркують Нацгвардію точно так само, як автозаків. Тільки логотипи і водії видають, хто є хто. Значить, що відомо наразі, тобто це все припущення, звісно, і вірити прес-службі Мін'юсту не можна, ніколи цього не робіть, але що повідомили? От кажуть, що зараз ще одна така ж машина під'їжджає з таким же підкріпленням. А що трьох торнадівців вивезли, а інших кинули в карцер. І, ймовірно, до когось з тих, кого кинули в карцер, той вже потребує допомоги. Зараз підійду знімати ближче. Сподіваюся, тут конвоє. І слідом ще один. Ой, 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 ой
Прийдеться на рода, блядь, да? Прийдеться. Вспышка слева! Дуже відважна жіночка. Шоломи нові, марковані коліс. Так, зараз спіймаємо, бачу ваше питання, Андрію, зараз спіймаємо Тетяну Близнюк і, власне, спитаємо. В принципі, це дуже жорстке порушення, перешкоджати їй не мали права, тобто на СІЗО вона могла за будь-якої вимоги першої потрапити. Так, зараз вона спілкується по телефону, щойно вона звільниться, ми у неї спитаємо, які подальші дії. Барышня, ви, думаю, все знаєте, що це за наруха тут була? Хай хлопець вам пояснить, що трансляція веду. Швидше за все будуть подаватися, буде реакція не тільки від Тетяни Близнюк, швидше за все буде реакція і, власне, від депутата, чиїм вона помічником є. Тому що фактично правопорушення було вчинене і проти депутата, депутата Ігоря Мосійчука. Власне, його інтереси вона представляє, коли не інтереси, його повноваження вона здійснює, коли як помічник потрапляє в СІЗО з інспекцією. Якщо її не пустили, то були порушені права не тільки помічника, але й народного депутата. І це вкрай серйозне правопорушення. Щодо подальших дій, якихось оскаржень і так далі, тому подібне, ми будемо питати у неї, от щойно ми зможемо до неї пробитися. Тому чекайте. Так, і там от дивимось далі, схоже, ще на Нацгвардії. А ні, це вже автозаки стоять. Нібито. Зараз будемо дивитися, що тут. Да, тут ще чекає автозак і ще одна машина Нацгвардії. Тобто, для чого така кількість Нацгвардії у в'язниці? Питання, тому що, це виходить по одній машині Нацгвардії на ув'язненого. Це якось трошки, м'яко кажучи, занадто. От, і тут уже біля СІЗО вишикувалася черга з транспорту. Всякого різного, всіх властей, всіх мастей. Тобто це, так, світло трошки мене сліпить, але бачимо, що тут здебільшого стоять автозаки або міліцейські, поліцейські машини супроводу, які часто густо супроводжують такий транспорт з судів до місць позбавлення волі. Скільки вам? Від'їхати можете? За все буде заїжджати ще третя машина, але оскільки вона стоїть через за автозаком, поки не випустять, там дуже мало місця для автозаків всередині. Тому поки не випустять один автозак звідти, наступний туди не заїде. І так швидше за все ще одна машина з гвардії туди зараз зарулить. Так, пане Андрію, а зараз Тетяна вам прокоментує, власне, подальші дії. Так, до тебе надійшло питання від нашого глядача. Що буде відбуватися далі? Будуть якісь запити, скарги з приводу того, що помічника не пустили в СІЗО? Ні, звичайно, будуть, тому що порушено, як мінімум, декілька статей. Власне, стаття 24 Кримінально-виконавчого кодексу, яку кожен читач може відкрити прямо зараз, вона є в інтернеті. Сказано, що не тільки помічник депутата, а й журналісти з ним. Не більше двох осіб з одним помічником,
представники, медики, які мають ліцензію, можуть зайти в будь-який час без попереднього погодження. Там так і сказано, в будь-який час і без попереднього погодження. Там не зазначено в 24 статті КВК, що можливі якісь заходи буря чи бунт, що завгодно може відбуватися в СІЗО, але є спеціальна оплачувана посада, яка називається заступник керівника СІЗО по зв'язках з громадськістю. Я телефонувала йому телефоном, мені сказала чергова, що він знаходиться на території установи, і він не взяв від мене слухавку. Далі, мені могли сказати, вас сьогодні ніхто не прийме, нас ЧП. Натомість чергова сказала по телефону, прийшла помічник депутата, що ділять? І з тих пір, як я почула, що після цього вона мені сказала вийти на вулицю і до мене вийдуть. Я сказала, що на вулицю не вийду, після того, як вона вже готується порушити законодавство. Ні, що ділять, а відкрити установу згідно 24 статті КВК і пустити. А що ділять, я маю вирішувати сама, навіть без супроводу представництва СІЗО. Що відбулося далі? Відбулося ще гірше. Вийшов якийсь представник, і спочатку вони хотіли стравити мене з персоналом СІЗО. Тобто сказали персоналу, цим жіночкам, які там працюють на різних роботах, на кухні, там і що, що їх не випустять, поки я не залишу приміщення. І вони влаштували там істерику, яку видно на моєму стрімі, що через мене потерпають їхні там. Вони голодні, там у них хтось хворий, думаю, всю цю напругу. А далі, коли це не спрацювало, вийшов представник СІЗО, який сказав, операція «Буря» нікого не пускати і нікого не випускати. І, не знаю, десь близько 2 годин чи більше у мене вже сів був телефон. Я стояла в приміщенні, в тамбурі, метр на метр розміром, під прямими променями сонця. Абсолютно, мені ніхто вже нічого не пояснює. Я вважаю, що мало того, що це обмеження мого пересування, ще й така незрозумілі заходи безпеки. Я в цю установу з метою перевірки ходила неодноразово. Весь персонал установи. О, СБУ знову під'їжджає. Вибачте, перервемо відповідь, тому що знову під'їжджає СБУ. Цікаво, з якою метою, тобто, ну, робити їм там нема чого, вони не уповноважені там робити в принципі нічого. Чомусь вони приїхали. Ось, власне, 2 автомобілі. Саме такими автомобілями користуються представники Служби безпеки України, їх масово закупили. От. Якимось додатковим маркуванням вони, звісно, конспіруються, не користуються. Катаються ось так от. Тобто, навіщо, якщо вивезли всіх, кого хотіли, навіщо знову заїжджати сюди СБУ, невідомо. І далі стоїть ще машина Нацгвардії, також готується заїжджати після автозапису. От, власне, там і трошечки видно, ну я підходила раніше. І показувала, тут наярювати туди-назад, в принципі, нема сенсу. Он, вона слідом за автозаком стоїть велика машина ще на Нацгвардії. Я скажу. 4 вивезли, трьох вивезли, а решта ніби в карцері. Давай за автоматику. Якісь, може, тільки автоматику вивезли. Які хоче кого? Так. Привез автоматику, охранять зону. Вони бояться нападу. Ну, швидше за все, бояться не нападу, а солідарності в'язнів. Правильно, бояться, в принципі. Я б на їх місце теж дуже боялася, тому що, ну, безпреділ зазвичай люди не люблять, а наші люди за безпреділ ще й карають. От. Тому будемо дивитися, власне, що там далі відбуватиметься. От. Ще тут раніше задавали питання, чи є постраждалі серед з боку протестувальників. Ми знаємо, що точно є хтось постраждалий з в'язнів всередині. Тобто до нього заїхала швидка з запізненням на 2 години. І, власне, після цього почали заїжджати автомобілі. Оці от СБУшні, конвойні і так далі, тому подібне.
І з цього боку дуже сильно травмували адвоката торнадівців Кармазіна. Тобто на першому моєму стрімі ви можете побачити, як його просто буквально підкинули, викинули з натовпу головою об асфальт. Настільки сильно, що було чути звук удару. От йому допомагала не поліція вставати, йому допомагали журналісти, інші мітингувальники тут вставати. Тому що поліція йому не несла увечі, а допомоги не надала. От потім ми його не бачили, але ми знаємо, що він точно звернувся в лікарню, тому що травми у нього дуже сильні. Тобто я дуже боюся, що забій, ну, могла бути дуже серйозна травма голови після такого удару об асфальт. Тому що, я ж кажу, було чутно, як він впав на цей асфальт. Багато кого потруїли газом, тут застосовувався, тут досі вітає душок, задуха, вітру немає, тому рештки оцього от газу, ТРН-4М, теж на першому стрімі видно, як валялися порожні балони, це газ, яким користуються виключно правоохоронці. Тобто кілька балонів ТРН-4М були також випреснуті в натовп без видимих на те причин. Тобто в натовп, в якому були журналісти, в якому був адвокат, якого до цього побили. От. Тобто, ну, це люди потруїли. Чесно кажучи, я сама не дуже зараз добре почуваюся. Тобто, так, надихалась якоїсь бредоти або вогнегасника, або газу. От, вогнегасник такий, що смердить тут досі. От. Ну, я бачила жіночку, у якої забої рук, яку буквально подряпали. Я не знаю, там, у кого з ментів такий манікюр. От, але вони подряпані на всю руку. От, ну, наразі, я ж кажу, що, от, наприклад, по Кармазіна приїжджала швидка, але я її не бачила, тому когось іще швидка могла забрати. Розступаються. Ось ми бачимо, виїжджає транспорт з СІЗО, і на заміну йому буде заїжджати зараз довжка. Так это ж... Через СБУшку, звісно, хіба коврову дорожку на стелі. То, судячи по кількості спецпризначенців, СБУшників і ментовських мастей, які туди заїжджають, швидше за все, тобто якісь дії силового характеру будуть там відбуватися і в подальшому. Тобто це ще не кінець. У мене є застереження, опасіння з приводу тих торнадівців, які кинули в карцер. Тому що коли мене тримали в СІЗО, то я дуже добре знаю, там є такі відпрацювання. Були, і я думаю, є, і я підозрюю, що зараз будуть відпрацювання, коли просто людину кидають в карцер, вона одна в камері, і до неї запускають всяких мусоров відпрацювати навички рукопашного і не дуже бою. От. І, ну, люди після цього в вкрай тяжкому стані, а потім їх тримають в карцері, поки ранки не заживуть. От. Тому я ж кажу, що якщо сюди з'їжджається стільки спецпризначенців, то я не знаю, що там зараз хочуть робити, я не знаю. Через шеренгу пропускають. Робити такі кількості ментів там нема чого, насправді. Там є камери, і всі камери закриті. Такої кількості, в такій кількості немає потреби. Бачимо, СТБ дружно чеше з мусорами. Нагадаю, СТБ робило не тільки такі дискредитуючі сюжети про торнадо, відверто замовні. Дуже цікава є закономірність. Чомусь зливе відео, які незаконно потрапляють в загальний доступ. Тобто це відео камер спостереження в СІЗО, при тому, що знімати в'язнів в жодному разі не можна. Відео з закритих засідань, які, ну, тому і закриті, щоб там ніхто не знімав і ніде не виплила інформація з засідань. Чомусь ці відеоматеріали потрапляють саме в руки СТБ, і ми бачимо, що СТБ зараз дружно чеше язиком з ментами. Тобто, от...
У них все добре. Наступний автозак. Ну, це вже, швидше за все, конвой, знову ж таки, з якогось суду. От, і ще машина Нацгвардії чекає слідом. Люди зібралися, люди не розходяться. От. У мірі бунтують. О, ну, власне, ось ще одна Нацгвардія сліда. Суне. Тимури на рівні. Вибачте, якщо відео було трошки смикане, штатів у мене зараз здох. Не переживайте, не зламався, просто я трошки завтикала його зарядити. Не чекала, що день почнеться і продовжиться отак. По-хорошому, звісно, відеоспостереження в СІЗО існує саме для того, щоб протиправних дій не чинилося. Але готова з вами побитися об заклад, що відео того, що відбувалося в СІЗО, ну, от відео від торнадо ми бачили з камери, а от відео того, що витворяли мінти, я готова з вами побитися об заклад, що ми не побачимо. Або побачимо якусь дивну нарізку. Посекундно. Лілічка Сулейманова дуже засмучена, ну, фактично, я уявляю, який стресовий день. При тому ментівське животне, яке вже давно мало бути люстроване, ще й, ну, відверто обідно її образило. Тобто, цілий день вона паскалася фактично з передачами до торнадівців. І бачила цю чергу, цю шеренгу ментівських автівок. Не було ясно, для чого це. І самі торнадівці не знали, для чого це. Вони прийняли передачу, їй ніхто нічого не сказав, що їх будуть вивозити. А потім от відбулося те, що відбулося. Не гадаю, Лілічка регулярно опікується бійцями торнадо, готує їм їжу, останні гроші витрачає на передачі. Тобто тягає їх. Я, ну, у цієї жінки, звісно, неймовірна сила і духу, і волі, і те, що вона цим так довго займалася. І фактично це її плювок в душу, те, що відбувалося, і оце от знущання і приниження. Не здивуюся, якщо зараз її передачку будуть лопати оці от, які заїжджають в конвойних машинах Нацгвардії. Тому що якщо вже готувалися людей штурмувати, ясно, що поїсти їм ніхто не заніс. Місце, де вони перебувають, наразі невідомо. Єдине, що я можу припустити, що оце от наярювання СБУшних машин сюди і взагалі участь в процесі саме СБУ говорить про те, що вони можуть бути на Аскольдовому. Тобто, нагадаю, на Аскольдовому провулку знаходиться СІЗО СБУ. Тобто цілком ймовірно, що якщо СБУ бере участь у цій спецоперації, то їх далеко не катали, а завезли саме на Аскольдів провулок. Але, ну, ми звідти навіть не дізнаємось інформацію, чим особливий Аскольдів провулок, що туди і омбудсмена не особливо пускають. Тобто СБУ... От СІЗО СБУ – це такий от режимний об'єкт незрозумілого режиму, в який прийти і перевірити ми не зможемо. І є версія, що вони були доправлені в якісь київські обласні колонії, тобто як доправляли Мосійчука.
Тобто там є така система нарікання м'яса риби. Коли людину доправляють в колонію, її не мають права тримати в колонії. Тому одну камеру в колонії перейменовують в камеру слідчого ізолятора. І добитися інформації взагалі про існування і законність цієї камери, звісно, також не можна. Міляночка позвонила з Маріуполя, я була на поліщі, там Андрій Фахо міняв. Чуємо мігалки автозаківські, це можливо ще когось судів підвезли. От. Ну, от ми бачимо, що на оцих от конвойних машинах, яких Нацгвардія, мігалок нема. То швидше за все там слідом стоять автозаки з іншими підсудними, підслідними, не знаю, як їх правильно називати. Друзі, словом, щоб не саджати батарею і щоб ви мали змогу подивитися, що було на початку стріму, цей стрім я припиняю і щойно буде щось цікаве, знову вам його включу. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!